Я вважаю, що на сьогодні в інформаційному просторі забагато інформації щодо глибокої повномасштабної війни з боку Російської Федерації. Навіть вже кажуть відповідні дати. Ми розуміємо про всі ризики, розуміємо, що ці ризики є. Якщо є якась у вас чи у будь-яких людей додаткова інформація щодо 100% вторгнення, починаючи з 16 числа, в 100% вторгнення Російської Федерації в Україну, давайте, будь ласка. You know, I have to speak with our people like like a president and say people truth and the truth that we have different information. And now the best friend for enemies that is panic in our country. And all this information that helps only for panic doesn't help us.